Друге пленарне засідання 17-ї сесії Сумської обласної ради починається з хвилини мовчання у пам'ять про загиблих захисників України. Далі голосують за клопотання нагородження відзнаками Верховної Ради України для 4 депутатів облради. Голова ради озвучує про зміну керівника фракції партії ЄС. Фракція «Політична партія Європейська солідарність» припинено повноваження голови фракції Нагорного Дмитра Володимировича, головою фракції політичної партії «Європейська солідарність» у Сумській обласній раді обрано Токаря Володимира Миколаївича. Прошу інформацію взяти до відома. Побажаємо Володимиру Миколаївичу плідної роботи. Голосують депутати за порядок денний. Питань від попереднього засідання залишилося небагато. По 6 обласних комунальних закладах і установах затверджують керівників, призначених на посади. В цей час депутат Медуниця вимагає слова, однак голосування триває. Миттю і рух починається біля головуючого. Я хочу виступити. Значить, я вам дам слово. Так дайте слово. Я вам дам слово. Ну коли? Коли пройде порядок денний, всі питання будуть закладені. Я дам слово. Голосуємо. Однак замість голосування назріває скандал. Ви отак розумієте. Ви ж ведете себе по-хамськи. Будете, з вами треба по-хамськи, так? Я запитую. І ще раз запитую. Голова рада. Я буду зриватися. Пан Медуниця таки отримує слово і трибуну. Ми зареєстрували проєкт рішення, 3 народних депутата, Медуниця, Ісмаїлов і Войтенка, про передачу Троїцького собору в обласну власність, про повернення в обласну комунальну власність Троїцького собору. Я нещодавно слухав владику Євлогія, так званого владику. 45 хвилин його проповідь недільну в записі, де він поплюжив президента, іронізував над ним, казав, що Зеленський називав Томос термосом, фактично розпалював міжнаціональну ворожнечу. І це все робиться з приміщення обласної комунальної власності. Що вони там роблять? І цей проєкт рішення міг би виправити цю ситуацію. Ви його не внесли в порядок денний, ви його навіть не поставили на голосування. Проєкт рішення по цьому питанню депутатам таки роздали, на голосування поставили. Голосів на ухвалення не вистачило. На тому сесію закрили, а пан голова нагадав депутатам про подання декларації до кінця січня 2024 року.